Легкоатлетичний сезон відкрито. У спорткомплексі Хмельницького національного університету відбувся чемпіонат області з легкої атлетики. Цьогорічні змагання стали рекордними за кількістю учасників. 170 кращих спортсменів змагалися, аби визначити, кому з них дістанеться шанс потрапити на чемпіонат України. Як стартували у новому сезоні подільські легкоатлети – дивіться далі у сюжеті. Свій перший старт легкоатлети присвятили фундатору спорткомплексу Радомиру Сіліну. Завжди приємно, коли люди чтуть труд, не персоналі, а труд. Большой труд вложен вот в этот корпус. В спорткомплексі знаходиться єдина у області спеціальна легкоатлетична доріжка. На ній спортсмени лише змагаються. Тренуються ж деінде. Я готувався в Кам'янець-Подільську. У нас там взагалі немає. Ми тренуємося на дворі по снігу. Манеж в нас знаходиться тільки в Хмельницькому. Такий, що можна більш-менш бігти. В гірших умовах краще тренуватися вже. Коли ти попадаєш в кращі умови, тоді тобі краще бігти. Погано, звичайно, що немає хорошого покриття, але що маємо, то маємо. Поряд дівчата виконують потрійні стрибки. Кращий результат показує Анастасія Колотій. Втім, своїм потрійним спортсменка не задоволена. Ми не готувалися до цього старту. Цей старт нас як деяк затренування. Стрибнула 12.06, це, звісно, не мій результат. Трішки не вдавалося виконати установи тренера, але надіємося, що попробуємося. Наймасовішим серед легкоатлетів став забіг на 60 метрів. На неолімпійську дистанцію вибігло півсотні спринтерів. Долю медалей вирішили лічені секунди. З найкращим результатом серед чоловіків фінішував Олександр Стрателюк. Та через брак коштів хлопець відмовився від подальшої боротьби на чемпіонаті України. 60 метрів я переміг з результатом 6,7 секунди. На цей раз не поїду, суто з матеріальних причин. Та як в спорті зараз не найкращі часи переживаю в нашій області і в Україні загалом. Не було рівних у спринтів нетішинської легкоатлетки Марії Якимчук. Мені не важко було бігти, я готувалася, тому легко мені було. Був відрив 3 метри, десь 2-3. Так я попала на чемпіонат України, їду в Запоріжжя та в Суми. До складу збірної області потрапили не лише перші номери змагань. На чемпіонат України поїдуть спортсмени, рівень яких не потребує перевірки. Серед таких – Людмила Оляновська та Марина Бех. Своїми результатами дівчата довели – рівних у області їм немає. Сьогодні вже визначено на тренерській раді склад команд. На цих змаганнях відібрано 3 команди. За кілька тижнів збірна області вирушить на першість України, де 30 кращих легкоатлетів Хмельниччини боротимуться за перемогу в кількох дисциплінах.